Міноборони РФ заявили, що вони вночі начебто знищили два безпілотники на територію Ростовської області. Губернатор Василь Голубєв повідомив, що один дрон впав, мабуть, за містом, інший у центрі Ростова-на-Дону. Постраждала одна людина, пошкоджено фасади трьох будівель та кілька автомобілів. Але офіційна влада чомусь замовчала той факт, що дрони-камікадзе впали неподалік штабу ЮВО, Южного воєнного округа. Це той округ, саме і той штаб у Ростові-на-Дону поряд з цирком, який захоплювали вагнерівці під час свого так званого маршу справедливості і походу на Москву. Тож, якщо російське командування зі штабу переміститься в цирк, то, в принципі, ніхто навіть і не помітить різниці. Ну, але я вам зараз пропоную насолодитися реакцією росіян. Готуйте попкорн, тому що дійсно дуже прекрасно і гарно спостерігати за тим, як вони коментують побачене. І чого ти? О, Боже! Да, газовый баллон. Офигеть. Да, газовый баллончик. Все, отставить тревогу. Идите спите. Короче, ребят, 4 утра. Вот такое вот у нас сегодня 4 утра. В Гавроше все окна разбиты. Вон, если можно увидеть. Тут вот так осколки все вот так. В Гавроше. Тут очень много полиции, пожарной, потому что у нас тут взорвалась машина. Там вообще загорел дом где-то, по-моему. Там, короче, капец реальный. Сейчас. Туда вообще лучше не идти. Там еще чего-нибудь загорел. Вот именно. Але не тільки у Ростові сьогодні було гучно, і, як там кажуть росіяни, газові балони, мабуть, підривалися, то мер Москви Собянін заявив, що атакували дрони і столицю. Але нібито збили ті безпілотники за десятки кілометрів. Водночас російські пабліки у Телеграм публікують кадри пошкоджень, нібито після збиття БПЛА. У соцмережах викладають знімки уламків, які збили у підмосковному Ременському, неподалік міжнародного аеропорту Жуковський. Вікна будинків біля місця падіння безпілотника повибивало вибуховою хвилею. В принципі, на відео видно, що скло також на землі. Там навіть перекривали рух вулицею, на якій виявили уламки. Ну і потім з'явилося трішки пізніше відео від самої росіянки, яка у якої, в принципі, і вибило вікна. Давайте послухаємо. Я тут достатньо багато стекла, а що там? Тут мій молодий чоловік спав, там я. Ми тут взрив відділи, там іскри летіли, взрив, потім... Сюда эти стекла очень испугала, что не могла вообще понять, что происходит, буквально вот, секунд 10-15 вообще что-то приняла. На вас ничего не попало? Ну, ноги много попало, но не порезалось. Порезались? Ну, нет? Не сильно, не сильно. Ага. А вообще что первое подумали? Я подумала, что дом рушится. Апокалипсис. А потом? Ну, потому что, в принципе, пришло понимание того, что происходит, что беспилотник. Цікаво, вони, мабуть, таким чином святкують День воєнної розвідки, тому що не тільки Ростов і Москва, Підмосков'я, точніше, але і також у Брянську було начебто збито два безпілотники. Внаслідок падіння уламків частково пошкоджено скління будівлі залізничного вокзалу Брянськ-1 і привокзальну площу та кілька автомобілів, повідомив губернатор Олександр Богомаз. У мережі, знову ж таки, почали з'являтися знімки, почали з'являтися відео, і пропагандисти, як завжди, кричать про те, що ну як це у нас же війна, не можна публікувати, де воєнна цензура, але люди нам допомагають, і ми їм за це дуже дякуємо. А до речі, чому ж туди долітають безпілотники, задаються питанням у Кремлі, і почали тепер
арештовувати тих людей, які відповідали за начебто охорону тієї самої Москви. І у Росії заарештовано двох генералів, відповідальних за ППО Москви, пишуть російські ЗМІ. Їх підозрюють нібито у виділенні земель Міністерства оборони РФ у ближньому Підмосков'ї для продажу під житлову забудову. Ну, звісно, що за хабар у 300 мільйонів рублів. Заарештовано Костянтина Огієнка, командувача першої армії протиповітряної та протиракетної оборони особливого призначення, яка відповідальна за безпосередню оборону Москви, та командира дивізії ППО в цій армії Дмитра Біляцького. Огієнко свою провину заперечує та перебуває нині у СІЗО, а Біляцький пішов на угоду зі слідством та поміщений під домашній арешт. Ось такі справи, ось такі арешти, ось такі повідомлення надходять нам із боліт. Але ну, не тільки безпілотники, на жаль, у них на території, так само вони атакують і нашу Україну. Вночі росіяни атакували ударними безпілотниками південь Одеської області. Це вже четверта атака Ізмаїльського району за останні 5 днів, повідомив голова ОВА Олег Кіпер. Внаслідок атаки в кількох населених пунктах пошкоджені об'єкти цивільної та припортової інфраструктури, елеватор, адміністративна будівля, постраждали 2 водіїв вантажівок. Загалом вночі протиповітряна оборона знищила 25 із 33 ударних дронів «Шахет-136», повідомили у командуванні повітряних сил. Ворог атакував Сумську та Одеську області кількома групами безпілотників. Більша частина дронів летіла в напрямку південних районів Одеської області.